Вперше за 20 років відзначення Дня Збройних Сил України 6 грудня у військовиків не має статусу вихідного. У артбригаді Тернополя частина військовослужбовців несла службу у нарядах. Для решти день 6 грудня проходив за звичним робочим розпорядком військової частини. Ми живемо не по календарю, як там скажемо, а по розпорядженням, по наказам вищостоящих командування. А дійсно сьогодні, згідно рішення міністра оборони, у нас робочий день. Але це, я думаю, не буде впливати абсолютно на настрій наших військовиків. Попри те, що саме 6 грудня у День Збройних Сил військові частини країни живуть у звичному робочому режимі, без урочистостей не обійшлося. Їх, принаймні, у Тернополі провели напередодні свята. Ми вчора провели урочисті заходи у нас в філармонії з нагоди 21-ї річниці. Були доведені святкові накази, були вручені грамоти, цінні подарунки кращим військовослужбовцям. Напередодні 4 числа був проведений сержантський вогник. Хоч і саме 6 грудня не вихідний, по-новому День Збройних Сил України відчули солдати строкової служби, яких у артбригаді Тернополя, де завершується перехід на контрактну службу, залишилося всього 40. Вони кажуть, про свято 6 грудня у звичному житті знали та відзначали. Втім, тепер, одягнені у військову форму, відчувають його інакше. Дарили дівчата деколони, найбільше мені подобалось, коли дарували такі відкритки і там солдати з автоматами стояли, я собі представляв, що це буду я, там. Воно якось не так вже. Відколи я в армії, я зрозумів, що це дійсно велика відповідальність, я почувствував себе мужчиною. Ну так, святкував інакше, ну зараз вже в армії, зараз вже воєнний, ну зараз вже зовсім по-інакшому відчуваєш.